На ефірному годиннику 16. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Годувала дитину сумішу з горілкою. 2 січня у Березівському районі соціальні служби відібрали новонародженого у горе матері, яка підмішувала дитині у суміш самогон. Свої дії вона пояснила тим, що переплутала чарки з водою і випадково долила у пляшечку спиртне. Соцпрацівники повідомили, що під час вагітності мати на облік ставати не хотіла, тому її поставили примусово. Згодом фельдшер, який перевіряв стан дитини, повідомив, що малеча не набирає вагу. Це й стало приводом відвідати цю родину, а скоріш за все і врятувало життя дитини. Не спеціально це зробила. Я думала, що вилив цю воду. А воно, оказується, там водка була в той час. По якій причині це сталося, мати пояснити не може. Скільки годин назад дитина їла, вона пояснити теж не може. Ми попросили її зготувати суміш. Вона зготувала суміш, але в хаті з'явився дуже такий різкий запах спирту. Я попросила взяти бутилочку. Щоб вона мені дала, коли відкрили ми ту бутилочку, зразу почувствували, що в тої бутилочці є суміш спирту. Не працює ліфт. Жителі будинку на Миколаївській дорозі 311 вже 2 роки не можуть добитися його встановлення. На одній стороні будинку у 2019 році кабіну змонтували, але на іншій тільки обіцяють. Тому місцевим доводиться їхати до 6-го поверху, де є перехід на 2-гу частину будівлі, а там вже спускатися вниз або підійматися наверх. Детальніше у наступному сюжеті. Вот мы выходим с лифта на 6-м этаже и идем по переходу. Это наш переход, в котором нет света, в котором нет вот, нормального окна, здесь зимой задувает. Поэтому люди установили вот это, чтобы хотя бы закрыть, чтобы здесь не было снега, воды. Вот такая вот у нас красота вот такая вот. Посмотрите на эти щели. Не дай Бог. І туди можна провалитися просто. Ось так мешканці будинку на Миколаївській дорозі 311 мають добиратися до своєї квартири. Будинок поділений на 2 частини, але ліфт є тільки в 1-му крилі. Переход у нас є на 6-му етажі. І всі люди, які живуть на тому крилі 7, 8, 9 етаж, навіть 5 етаж, 4, люди доїжджають до 6-го. На этом крыле переходят по 6-му этажу и поднимаются вверх или же спускаются, так легче, потому что много детей. Дети с колясками, мамы, это я сама тут вырастила ребенка, ему уже 10 лет. Ну вот, вот так вот мы и ходили, носили с собой коляски. Люди живут у цьому будинку с 1986 року. Ліфт встановили лише у 2019-му. І ось уже 2 роки місцеві мешканці звертаються до влади, аби встановили 2-й. Але у департаменті міського господарства постійно відповідають, що в бюджеті немає коштів. Тому людей лише годують жданиками. И департамент хозяйства нам сказал, что потерпите еще годик, через годик вам установят еще 1 лифт. Но уже на секундочку прошло 2 года и постоянные отписки на то, что в бюджете нет денег. Но у нас на нашей стороне очень много пожилых людей. Вот мужчина, он ходит на палочке, да? Есть люди, которые очень болеют, есть с маленькими детками. Что нам делать? У нас всего лишь 1 лифт. Мы пользуемся одним крылом. Но в связи с этим получается перенагрузка лифта, потому что то есть все люди, которые с другого крыла, вынуждены идти туда. И вот я стою, жду лифт, я вижу, сзади меня заходит женщина. То есть я уже стоял, ждал, мне уже вынуждены, то есть я пропускаю женщину, бегу пешком. И а там уже стоят, ждут. И лифт, то есть вот только нажимание на кнопочек, 6-й этаж поднялся, потом ты еще перебегаешь на другое крыло. И так постоянно происходит. До того ж, у будинку мешкає чимало людей з інвалідністю. Окрім відсутності 2-го ліфту, безперешкодно потрапити до власних приміщень їм заважає ось такий занедбаний пандус, який, м'яко кажучи, важко назвати шедевром інженерної думки. Вот это наш пандус. Даже те инвалиды, которые живут на 1-м этаже, они подняться не могут. Даже мамочки с колясками тоже подняться, все поднимается вручную, потому что пандуса у нас нет, и здесь ничего у нас не отремонтировано, и никому это ничего не нужно.
Люди зізнаються, 2 роки бюрократичної тяганини та чиновницьких відписок вже вбили в них віру у те, що міська влада все ж таки колись їх почує. Євген Міглей, Єлизавета Мітько, Олексій Філіпов. 7 канал. Більш ніж 10 мільйонів людей померли від раку станом на 2021 рік. Про це повідомляють у Всесвітній організації охорони здоров'я. Крім того, протягом наступних 5 років кожен 5-й на землі може мати діагноз онкологію. В Одесі ж ситуація не відрізняється від загальної картини, тож міські медики нагадують, у кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги є лікар-онколог, а чекап медичного стану потрібно проводити щороку. Также в наших клинико-диагностических центрах установлены современные компьютерные маммографы, где можно пройти для женщин маммографию. В каждом районе нашего города установлены маммографы, современные маммографы, поэтому нет никаких проблем. Если есть направление от семейных врачей, это совершенно бесплатно, можно пройти эти обследования. Працював у вільний від навчання час. Поліція затримала 19-річного студента за підозрою у торгівлі наркотиками. Хлопець під чужим ім'ям отримував їх на пошті, розфасовував у менші партії і так само відправляв їх посилкою. За підробіток підозрюваний щотижня отримував кілька тисяч гривень. Затримали студента на вулиці Семена Палія, коли він повертався додому з пакетом амфетаміну. За місцем проживання правоохоронці вилучили ще 0,5 кілограма канабісу, 100 грамів амфетаміну та ваги. Слідство триває, юнаку загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Майже 5 мільйонів підроблених акцизних марок знайшли правоохоронці під час огляду вантажу у Чорноморському порту. Оперативники отримали інформацію щодо міжнародного нелегального каналу, через який до України возять підроблений акциз. Дізналися також дату прибуття вантажу з Туреччини. Під час обшуку вантажівки з одягом поліцейські знайшли 1 мільйон українських та 1 мільйон іноземних акцизних марок для алкоголю, а також понад 2 мільйони 800 для тютюнових виробів. Правоохоронці встановлюють організаторів контрабанди. Кількість одеситів, які їздять на заробітки у Польщу, збільшилась на 50% за останні 2 роки. Про це повідомляють у компанії, яка рекрутує заробітчан. Здебільшого це пов'язано із скрутною економічною ситуацією в нашій державі. Близько 1/3 заробітчан з України працюють на м'ясо- та рибокомбінатах, а також на підприємствах зі збирання техніки та складах. До того ж, рекрутери додають, вихідці з Одещини стаються все більш затребуваними у Польщі, оскільки ця країна активно будує порти та вітрові ферми у Балтійському морі. А в нашому регіоні є чимало фахівців у морській галузі. Раньше была тенденция, что больше людей из Западной Украины ехало на работу в Польшу, но потом эта тенденция возросла по всей Украине, и Одесса входит в это число, потому что здесь тоже много специалистов, которые нужны в Польше. Да, в Польше расстраиваются портовые города, там всегда нужны специалисты этого рода, которые есть в Одессе, и низкоквалифицированный труд, то есть заводы, фабрики, пищевая промышленность, тоже едут рабочие из Одессы побольше заработать, да, побольше и побыстрее. Загалом на даний час у Польщі перебувають приблизно 1,5 мільйона трудових мігрантів з України. 24-та зимова олімпіада відкрилась сьогодні у Пекіні. В честь цього в Одеському палаці спорту провели всеукраїнську церемонію свято олімпійського прапора. Вихованці різних вікових категорій з Дюшор Крижинка виступили на льодовій арені. Крім цього, відбулося урочисте підняття олімпійського прапора. Болеем за наших, это первое, что надо сказать. Да, я представляю себе волнение наших 2 Саш, это Саша Абраменко и Саша Назарова, которые будут выносить флаг наш сегодня на стадион, поэтому, как пропороносец 16-го года в Рио-де-Жанейро, я понимаю эти ощущения, но это здорово. Сегодня открываются Олимпийские игры, и мы, как в каждом городе нашей страны, будем поднимать
флаг Олимпийских игр. И он будет здесь висеть ровно столько, пока будут идти Олимпийские игры. 45 українських спортсменів представлять нашу країну на цих Олімпійських іграх. Однак одесити не беруть участь у змаганнях. На сьогоднішній день в Одеській області розвивається лише фігурне катання на ковзанах. Сьогодні загальний рівень фігурного катання в Україні дуже низький. І, чесно кажучи, немає сьогодні тренерів, які можуть приготувати спортсмена саме до Олімпійських ігор. Я думаю, що будь-який одесит постарається і зможе дійти до цього. Нужно просто время і усердно тренуватися. У нас всього по чуть-чуть. У нас і со временем хорошо. И тренеры у нас есть очень умные, адекватные, знающие толк в спорте. Ну и пока це вся информация. Больше новин дивіться в наступному випуску о 18:00 рівно у цій студії. Побачимось знову.